Так, очередна в мене поломка пройшла. Ось, крутили мені болти, порвало. І злетіло в мене зажигання. От болт обірвало. Тут і злетіло зажигання. Зараз буду виставляти зажигання. Добре, що мені повезло хоча б, що не побило голки. Голки на місці залишилися. Якби підняти вони були, то опять би мав проблему на пару штук гривень. Зараз будемо то все крутили, виставляли. Трохи треба буде помучитися. Нічого не поробимо, блядь. Такі то діла, блядь. Всім добре.